The 9th of May is a day to celebrate peace and unity in Europe, to remember the lessons of our history, and to commit to leave a better future for the next generations. So it is very fitting to be here in Kyiv to commemorate and to celebrate the 9th of May. Courageously, Ukraine is fighting for the ideals of Europe that we celebrate today. In Russia, Putin and his regime have destroyed these values. And now they are attempting to destroy them here in Ukraine. Наші цінності, безпека, наш добробут, мир на континенті – все це може реалізуватися на 100% для Європи лише разом з Україною. В цьому контексті ми розраховуємо, що у червні буде представлено позитивну проміжну оцінку Європейською комісією щодо прогресу України на шляху євроінтеграції. Ми маємо разом діяти пропорційно загрозі, не слабше, щоб перемогти, і це зло – зло агресії, щоб нові покоління європейців могли так само відзначати День Європи у мирі, а не просто згадувати, що колись.